Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Шевець. Я сьогодні працюю в Сикирянському Яру і натрапив на Росію у місті Сикирянах. Багато хто у нас в Сикирянах говорить, що треба винищити руський мір у Сикирянах. От не виходячи з дивана, взяти, винищити. Брати та сестри ПЦУ кричать, нам треба церкву Петра Павла, то теж руцький мір, то все руцький мір, руцький. Ви уявляєте, що таке руцький мір в місті Сикиряна? Ні, це не церква Петра Павла. Це те, що є в головах людей. В головах людей, а особливо в головах нашої молоді. Ми в місті Сикиряни шукаємо ворогів. Ворогів. От зараз мода пішла знайти руського ворога в землякове, в сикирянці. Вчепитися до церкви, тому що треба ту церкву просто що? Ну, забрати, віджати. Ми ж ворога шукаємо, вони руцькі. А я вам покажу Росію в місті Сикиряни. Хочете? Подивіться. Я давно говорив про виховання сикирянської молоді. Ось вона, Росія в головах сикирянської молоді. Ми дивимося. Греб. АК-47. АК-47 – це культова російська група, рок-група, яка проповідує, що? Наркоту і наркотичне засилля. Вона популярна серед молоді міста Сикиряни. От вам російський світ, російська культура в головах дітей. І таких надписів по Яру безліч. Значить, у росіян є фанати серед сикирянської молоді. У росіян, тому що АК-47 – це російська група, наркотична. Тим більше небезпека, пропаганда російської наркоти в місті Сикиряни. Ну що, брати та сестри з ПЦУ? Хтось зайшов в Яр, хтось на це подивився. Хтось турбується за тим, щоб сикирянську молодь відвернути від наркоти, від російської поп-рок-культури. А це Росія в головах дітей. А скільки я кажу про українську культуру, скільки я 5 років б'юся над своїм історичним українським ютуб-каналом Ігор Кравцов, скільки я знімаю українську історію, а ви? Мало того, що не допомагаєте, та ще з цього смієтеся. Ні, брати та сестри ПЦУ, потрібно працювати, а не сидіти. Не сидіти. Потрібно працювати, не сидіти. Потрібно працювати, а не тільки піти півгодини помолитися і вважати себе святіше Папи Римського, бо я пішов на півгодини в ПЦУ міста Сикиряни, помолився. Працювати треба. День і ніч працювати, щоб російської культури, російських наркоманів АК-47 в головах і в серцях сикирянської молоді не було. З вами український історик та журналіст Ігор Шевець, Сикиряни Чернівецької області. До нових зустрічей!